Прогноз погоди на 14 жовтня. П'ятниця. Схід сонця 7 година 8 хвилин. Захід 18 година 7 хвилин. Місяць у рибах – Овні. 15-та місячна доба. За народним календарем 14 жовтня відзначається покрови Пресвятої Богородиці. У наших предків була перша зустріч зими. На покрову особливу увагу приділяли вітру. Якщо у цей день вітер зі сходу чи півночі, зима буде холодною. З півдня буде теплою. Із заходу до сніжної зими. А якщо вітер мінливий, то й зима буде непостійною. А ось якою буде погода 14 жовтня, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 14 жовтня 2016 року у Миколаєві та області ранок та день буде хмарним. Тільки вечір порадує нас ясним небом. Вночі очікується дрібний дощ. Протягом усього дня, починаючи з ранку, опадів не передбачається. Вітер північний – від 4 до 7 метрів за секунду. Атмосферний тиск – 767 міліметрів тутного стовпчика. Вологість повітря – 69%. В Миколаєві нічна температура плюс 5 градусів, а в день – 10 градусів тепла. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці – вночі прогнозується плюс 3-6, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках – 9-10 градусів вище нуля. Це був прогноз погоди. Бувайте здорові!